Це одна із кімнат операторів служби 102. На території області встановлено 2843 камери відеоспостереження, де у нас безпосередня ситуаційна зала, де знаходяться керівники різних структур і підрозділів, приймають виважені скоординовані дії і відповідно здійснюють реагування на ту чи іншу надзвичайну подію. Віка, ну, будь ласка, допоможіть їй. Я дуже сильно боюся, він її зараз вб'є. Дитина плаче, вона кричить, дійсно, але вона зачинена всередині. Тобто все-таки потрібно дізнатися адресу. Де знаходиться відносно школи, якщо вона скаже номер школи, ми будемо знати район. Відносно школи, де знаходиться будинок, як ти зі школи йдеш додому, який в тебе будинок, скільки поверхів, який під'їзд. Від школи ти йдеш вправо, вліво, там, і ти, в залежності від цього, вже, щоб орієнтувати наряди, які будуть шукати цю адресу. Мене звуть Катя. Катя? Помощ надо дуже мені. Що трапилось? У мене на вулиці украли телефон. Дуже взагалі мені було цікаво подивитися, як оператор, як диспетчери працюють. Дуже-дуже велику роботу ви робите. Дякую вам за це і сподіваюся, що наш тренінг зміг вам щось нове донести, може якось покращити, тому дуже вам всім дякую. Дніпро для мене став взагалі унікальним регіоном. Я ніколи не працювала раніше в Дніпрі з оператором 102, і це був мій перший досвід. І знаєте, я там, не знаю, ваш досвід, він теж стане передовим в плані, що саме це є пілотні тренінги, на основі яких потім буде навчатися вся інша територія України. І я дякую за ваші доповнення в програму, за ваші пропозиції щодо змін. Це правда важливо. Дніпро для мене став тим унікальним регіоном, коли кожен день був по-особливому новий. От, не знаю, абсолютно інші емоції кожного дня. І після цього тижня я вам скажу так, що мені є над чим подумати і дякую вам, тому що це якраз завдячуючи вашій групі є над чим подумати. Дякую вам дуже. Дякую. За ініціативи Департаменту організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Національної поліції України та за підтримки координатора проєктів ОБСЄ було проведено триденні тренінги для операторів відділу служби 102 та диспетчерської служби Дніпропетровщини. Питання, яке підіймалося, це ефективне реагування на повідомлення, які надходять на гарячу лінію 102 від дітей. До тренінгів залучалися експерти громадського об'єднання «Ластрада», які дозволили нам підвищити професійну майстерність у питанні надходження від дітей повідомлень про насильство, у тому числі домашнє насильство та булінгу. Адже оператори служби 102 – це ті перші працівники поліції, до яких звертаються громадяни за допомогою. Тому від їхньої професійної майстерності залежить як якість надання поліцейських послуг, так і підвищення довіри населення в цілому. У тренінгах прийняли участь майже 50 диспетчерів та операторів відділу 102. Заняття проводились як з теоретичної частини, так і у ігровій формі. Згадувалися ситуації, які близькі до життєвих та періодично надходять на спецлінію 102. Після закінчення тренінгу всі оператори та диспетчери отримали відповідні сертифікати. У подальшому планується провести такі тренінги і в інших регіонах нашої держави.